Сьогодні більшість людей не уявляє, як у спеку обходитись без рятівного кондиціонеру. Однак багато хто не знає, які бувають особливості агрегату та на що слід звертати увагу при покупці. Перший основний фактор, який потрібно, це саме потужність кондиціонера. Він вираховується в залежності від площі приміщення, висоти стелі, наявності вікон, наскільки вікна ці великі та як сильно сонце нагріває ці вікна, особливо після обіду. Так вибираємо саме по потужності. Також радять звертати увагу на наявність як функції охолодження, так і нагрівання повітря. Адже це зручно в міжсезонний період, поки ще не включили опалення. Другий фактор – це вибираємо, це інверторний компресор буде чи звичайний. Тобто ми хочемо ним, щоб він працював як основне джерело опалення саме взимку. Це можуть бути варіанти інверторні як від мінус 15, так і нижче мінус 25, мінус 30 градусів. Третій фактор, який потрібно дивитися, це саме додатковий функціонал, тобто наявність Wi-Fi, додаткових фільтрів. Щоб дихати було безпечно, не забувайте час від часу очищувати кондиціонер, оскільки там накопичується пилюка та різноманітні мікроорганізми. Фільтри грубої очистки, які знаходяться саме в внутрішньому блоці, можна очищати досить часто, там, хоч кожного тижня. А проводити загальну чистку там, зовнішнього, внутрішнього блоку, потрібно хоча б раз в рік. Якщо це більш якісь комерційні, там, наприклад, кухня або може бути стоматологія чи перукарня, то краще частіше проводити чистку. Не менш важливим питанням є шумова характеристика. Що ж стосується зовнішнього блоку кондиціонера, то його шум не повинен перевищувати дозволеного для житлової зони рівня. Рівень шуму – це, звичайно, досить важливий фактор, особливо, коли ви вибираєте кондиціонер для дитячої або спальної саме кімнати, щоб ви могли спокійно спати і він вас не турбував своїм шумом. Також ми з'ясували, за яких умов кондиціонер може завдавати шкоди людині. Через особливості роботи компресора деякі прилади можуть стати причиною хворого горла та нежиті. За того, що люди не чистять кондиціонери і там додатковий пил, грибки попадають. Це може бути перший варіант. Другий варіант – це неправильно використовують сам кондиціонер. Кладуть дуже низьку температуру охолодження. Ми рекомендуємо класти не більше 10 градусів, щоб були перепади із зовнішнім середовищем. Для того, щоб конденсат не зашкодив назовні, ми рекомендуємо його виводити в водостоки. Про правила безпечного використання кондиціонерів та про важливість збереження температурного режиму наголошує і лікар. Використання вентиляторів, вони показані, тобто можна це робити, але пам'ятайте, що якщо приміщення не прибиралося волого тривалий період часу, то люди, які мають алергії, можуть мати загострення у зв'язку з тим, що буде пилюка ганятися. І другий момент, не варто налаштовувати кондиціонування в приміщенні таким чином, щоб перепад температур з навколишнім середовищем був більше, ніж 7-8 градусів. Тобто, якщо ви, наприклад, маєте на вулиці температуру 35, то в приміщенні бажано зробити не менше, ніж 26-25 градусів Цельсію. Не варто робити 18, оскільки такий перепад температур буде приводити до того, що буде організм дезадаптований і ви швидше за все захворієте на ангіну або якусь застудну захворювання. Використання кондиціонерів в автомобілях, використання кондиціонерів в громадському транспорті теж можливе, але прошу врахувати, щоб не було великого діапазону в цих температурних режимах. Тож не зловживайте використанням кондиціонера, охолоджуйтесь правильно та дбайте про своє здоров'я.